Привіт на каналі Тимур1ці.ТВ. Сьогодні я вам прочитаю, продовжу читати книжку, яка називається «Я і світ довкола мене». Продовжуємо читати розділ, який називається «Як влаштована людина». Ну що, поїхали! В попередній серії ми прочитали розділ, який називається «Харчування». Сьогодні прочитаємо розділ, який називається «Ниркий сечовий міхур». Більшу частину людського організму становить вода. Наше добре самопочуття залежить від збалансованого вмісту солей, розчинених у рідині. Їх контролюють нирки, що фільтрують кров і звільняють її від непотрібних і шкідливих речовин. Кожна нирка очищає близько літра крові за хвилину. У результаті такої роботи протягом дня утворюється від 1 до 3 літрів сечі. До речі, ми тут же в попередній серії для вас питання задавали, чи ви любите їсти корисну їжу. І мама написала, що любить. Ну що, поїхали. Через 2 сечоводи сече потрапляє в сечовий міхур. Коли міхур наповнюється, нам хочеться піти до туалету. Кожна нирка складається з маленьких трубочок, нефронів, у яких відбувається очищення крові від фільтровані речовини, розчинені у воді, виводяться з організму у вигляді сечі. Під час фізичних вправ шкідливі речовини або продукти розпору виводяться з організму не тільки у вигляді сечі, але й у вигляді поту. До речі, ми ж зараз придумали вам вопросик, чи вам так сподобалось, чи вам подобається зранку робити зарядку. Пишіть цифру 1 або слово «да», якщо подобається. Або пишіть цифру 2 або слово «ні», якщо не подобається. В наступній серії дізнаємось, кого з нас більше. Ну що, поїхали. Продукти розпаду розчиняються у воді і потім виводяться з організму. Маленьким дітям дбайливі мами надягають підгузки. Приблизно у 2 роки діти починають розуміти, коли їм хочеться в туалет. Саме тоді їх слід привчати сідати на горщик. Наш організм більш на 3/4 складається з води. От все, ми і на цьому і закінчили. В наступній серії прочитаємо розділ, точніше статтю, яка називається «Нервова система». Ну, зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур1ці.ТВ. До побачення!